Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 липня. Сьогодні у випуску. Максим Горький зберіг топонім у Сумах. Депутати надійшли згоди на сесії щодо інших варіантів перейменування вулиці. 3,5 мільйони тонн зерна. Такі плани Сумщини на цьогорічні жнива. 3-3. Бойова нічия між збірними України і Арабських Еміратів. У Сумах вперше відбувся інтернаціональний матч з хокею на траві. Вулиця Горького у Сумах зберегла своє теперішнє найменування на честь письменника. На сесії Сумської міської ради депутати, попри тривалі дискусії, не погодились на жоден із двох варіантів зміни назви – на Суджанську та Семена Сапуна. Натомість обранці внесли зміни до міського бюджету, виділили земельні ділянки учасникам АТО та підтримали сім'ї загиблих бійців одноразовою фінансовою допомогою. Питання, пов'язані з учасниками АТО, розглядається в першу чергу. Пакетним голосуванням депутати виділяють бійцям земельні ділянки. Далі обговорюють проєкт звернення до керівництва держави щодо надання пільг роботодавцям при працевлаштуванні учасників антитерористичної операції. Вважаємо, що учасники антитерористичної операції стали заручниками ситуації, коли їх права, які здобуті кров'ю та життям людей, стають перешкодою для бійців знайти собі місце роботи. Хоча вирішити цю проблему можливо шляхом внесення зміни до низки законів України та інших нормативно-правових актів, котрі б надавали роботодавцям, підприємства, установ, організаціям відповідні пільги. Депутати звернення підтримують. Голосують також за зміни до міської програми підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Змінами передбачається одноразова матеріальна допомога для 48 сімей загиблих бійців. Зміни, які були внесені, передбачено те, що такі сім'ї отримають по 10 тисяч на матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Це одноразова матеріальна допомога. І якщо батьки загиблого учасника АТО мешкають окремо, то відповідно вони отримають по заяві по 5 тисяч гривень. Одноразові виплати планується здійснювати щороку. Учасники АТО, присутні у залі, нагадують про свою вимогу провести кадрові зміни у земельній комісії, роботою якої не задоволені. Вимагаємо вивести на розгляд на засідання Сумської міської ради питання щодо перегляду складу постійної комісії з питань архітектури, містобудування, регулювання земельних відносин з обов'язковим виключенням із складу комісії Степченка та Калінченка за рішення, що перешкоджають учасникам АТО реалізувати їх права. Голова фракції БПП «Солідарність» повідомляє про готовність піти на зустріч вимогам учасників АТО і подає проект рішення стосовно кадрової ротації. В'ячеслав Степченко переходить у комісію з питань законності, а Расул Галаєв – у земельну. Інші пропозиції фракція БПП готова підтримувати лише за умови, що вони стосуватимуться також В'ячеслава Калініченка, члена земельної комісії від «Батьківщини». Ми за свого депутата зі свого фракції зараз відповідаємо. Чи буде рішення стосуватися двох депутатів? Якщо ні, то ми не голосувати і підтримувати це рішення не будемо. Якщо є претензії у ветеранів АТО до двох депутатів, то давайте будемо чесними і послідовними. Значить, дорогі мої чесні і послідовні, будете брати взятки, в тюрягі будете сидіти, чесні і послідовні. Я в нашому місті виключив з фракції, з партії вийшов давно вже. А ви все розказуєте, послідовний, блін. В залі оголошують 10-хвилинну перерву, аби депутати та міський голова заспокоїлись. Далі слово для виступу бере сам В'ячеслав Степченко. Відкидає звинувачення у корупції та інших зловживаннях на посаді голови земельної комісії. Хочу наголосити, що ніяких грошей я не брав. По-перше. По-друге, по земельній комісії. Ті обвинувачення, які лунають в мою сторону, вони є безпідставними. Якщо вони мають якусь підставу, то пишіть заяву. Після тривалої дискусії депутати все ж приймають рішення вивести В'ячеслава Степченка зі складу земельної комісії і ввести туди Расула Галаєва. Наступне питання – звернення до Кабінету міністрів стосовно нового порядку призначення житлової субсидії. Документ містить прохання врегулювати ситуацію щодо врахування доходів одного з батьків дитини, шлюб між якими розірвано. До початку опалювального сезону ми повинні відповідні зміни отримати на рівні держави. Друзі, інакше ми з вами для того, щоб захистити наших мешканців, будемо йти до суду міською радою. Депутати голосують за.
Вже після обідньої перерви обранці приступають до обговорення проекту рішення щодо перейменування вулиці Горького. Підставою для розгляду питання є електронна петиція. Пропонуються два варіанти перейменування вулиці. На Суджанську вважається, що ця назва є історичною, та Семена Сапуна – лідера обласного осередку організації українських націоналістів у часи німецької окупації. Слово беруть краєзнавці та громадські діячі. Ми просто з огляду на потребу збереження історико-культурної спадщини нашої, з огляду на те, що це наші українські місця, це наша слобідська спадщина, і посилаючись на указ президента України номер 1495 про відродження історико-культурних і господарських традицій українського козацтва, про збереження давньої топоніміки, ми просимо вас проголосувати за те, щоб вулиці було повернуто старе назва Суджанська. Я хотіла як жінка, як мати, як викладач наголосити на те, що вулицю, якщо назвати Суджанська, це російська топоніміка, це добивається цього Мінаєв. Так, спокійно. Пан Корнієнко хоче, у нього дід був у цих жупанниках, і це його особистий інтерес. А по-друге, для нашого майбутнього покоління нам треба розказувати, хто такі були наші сумські герої з Сумської області, 280 людей, яких організував Сапун. Немає єдності щодо перейменування і в депутатському корпусі. Взагалі не підтримувати зміну назви пропонує фракція «Опозиційний блок». Ця пропозиція необхідної кількості голосів не набирає, як і жодна інша. За Суджанську – 8 обранців, за Семена Сапуна – 11. Ні один з пунктів проголосован не був, тому рішення поки не прийнято. Але я думаю, ініціатори не успокоїться, і люди повинні розуміти, що вони активно повинні виражати свою позицію по даному вопросу. Тому що тільки вони повинні рішати, перейменовувати цю вулицю або не перейменовувати. А ініціаторам би хотів сказати, що пусть вони спочатку перейменують свої вулиці, на яких живуть, щоб відчути в повній мірі ті проблеми, які виникають у кожного людини. Під час сесії депутати також внесли зміни до міського бюджету та низки галузевих програм. Розглянути весь порядок денний не встигли, тож зберуться на друге засідання 8 серпня. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, Сергій Метенко, АТВ. Сумщина має великий науковий і освітній потенціал та позитивний інвестиційний клімат. А відтак партнерські відносини Сумщини і провінції Хенань з Китайською Народною Республіки стануть своєрідним майданчиком для налагодження нових ділових контактів. Таку думку висловили представники китайської делегації, що з офіційним візитом перебуває на Сумщині. Матеріал з українсько-китайської зустрічі від Марини Карпенко. Делегацію міста Сіньсянь, провінції Хенань Китайської Народної Республіки зустрічають регіональні посадовці. Основна тематика спілкування сторін – пошук нових секторів взаємовигідної співпраці та залучення на Сумщину інвестицій для розвитку бізнесу. Ваш візит підкреслює високий інтерес Китаю к Україні, її потенціалу, стремління к діалогу і співпраці. А все це – ключові умови розвитку ділових зв'язків, перспективних направлень для взаємовигідних капіталовложень. Сумщина завжди відкрита для многоплановых международных экономических, научно-технических и культурных связей. Для нас велика честь і повага, що представники Сумської обласної адміністрації, обласної ради та керівництво міста запросили нашу делегацію для того, щоб обговорити співпрацю. Дякую за теплий прийом. Жителі Сум дуже душевні та добрі люди. Ви відкриті для всіх. Протягом останніх років Сумщина активно розвиває співробітництво з Китайською Народною Республікою. Підтвердженням цього є угода про довгострокове торговельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво між Сумською областю та провінцією Гуйчжоу. У розмові з іноземними представниками регіональні посадовці підкреслюють, Сумщина є досить вигідним інвестиційним полем. Уверен, что Сумщина может стать регионом и вашего успеха в бизнесе. Заверяю вас, что местные органы власти и все жители будут только приветствовать ваше и наше взаимное сотрудничество и создадут все необходимые условия, чтобы представители КНР развивали свой бизнес, путешествовали, учились на Сумщине и так же успешно и комфортно, как и вы у себя на родине. Мы заинтересованы в развитии двустороннего сотрудничества во всех направлениях. Поэтому самое главное совместные действия для нас, для всех, для представителей власти региональной и местной, это доверие и авторитет. Нам лестно, когда западные партнеры отмечают, что в нашей области благоприятный климат для ведения бизнеса.
За столом переговорів іноземні партнери акцентують увагу на галузях, які є найпривабливішими для китайських інвесторів. Старший консультант муніципально-народного уряду Джан Говей зазначає, Сумщина має великий науковий і освітній потенціал та позитивний інвестиційний клімат. Між нашими містами ми вже зробили вагомий крок. З Сумським національним аграрним університетом ми підписали договір про підготовку магістрів-аспірантів. Я думаю, що коли буде осінь, у вас на вулицях буде багато китайських облич. Я сподіваюся, що після ряду зустрічей та підписання договорів наше співробітництво буде успішним. Ми будемо шукати різні напрямки для розвитку наших відносин. Після нашого повернення я буду в першу чергу пропагувати Сумщину як регіон, сприятливий для інвестицій. Про важливість розширення українсько-китайського партнерства говорить і народний депутат від Сумщини Олександр Сугоняко та окреслює перспективні напрямки співпраці. Це і залучення, можливе і залучення інвестицій. В минулому році Китайська Народна Республіка вклала, по моїм даним, майже 500 мільярдів інвестицій в Європу, майже 500 мільярдів інвестицій в Сполучені Штати і нуль в Україну. І це для нас, так би мовити, перспектива залучати потужних інвесторів. От якщо ми будемо гарантувати, що їх інвестиції будуть захищені, запорукою їх успіхів те, що вони якось зуміли рухатись в одному напрямку. Тобто китайська нація якось рухається по єдиному шляху, а не по сотням стежин, як рухається українська нація. Чвари між політиками, 356 партій, які кожен по-своєму дивиться на країну. Тому нашій нації треба навчитися у китайців дивитися якось в один бік, будувати потужну Україну, де комфортно, заможно буде жити українцям. Не треба шукати кращої долі в інших світах, а тут. Загалом же як закордонні гості, так і місцеві посадовці впевнені, що з роками дружба між Сумщиною та містом Сіньцянь лише зміцнюватиметься. Під час візиту обидві сторони підкреслили, що подальше співробітництво стане своєрідним майданчиком для розвитку економічного та інвестиційного потенціалу. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумщина жнивує 3,5 мільйони тонн зерна. Такий прогноз на цьогорічний урожай. Однак дощовий тиждень дещо уповільнив темпи збирання. На сьогодні аграрії обробили 10% ланів, засіяних ранніми зерновими культурами. Про якість зібраного зерна та вплив погоди на його кількість і стан – дивіться далі. Аграрії області працюють у полях по збиранню врожаю ранніх зернових культур з 5 липня. У нас в області передбачається до збирання 256 тисяч гектар ранніх зернових культур. І на цю дату фактично було зібрано 10% запланованих площ. Зібрано було 26 тисяч гектар, намолочено 122 тисячі тонн ранніх зернових культур із середньою врожайністю 47 центнерів. Середній показник урожайності дещо поступаються результатам минулого року, говорять у департаменті агропромислового розвитку. Втім, робити висновки рано, оскільки жнива триватимуть до початку серпня. Якщо порівнювати темпи збирання ранніх зернових культур з минулим роком, то ми дещо поступаємося цим темпом. В минулому році від загальної площі до збирання було зібрано на цю дату 12%. Сьогодні ми маємо лише 9%. Основні фактори, які стримують темпи збирання, це погодні умови. Дощі, що почалися із середини липня, суттєво впливають на темпи збирання врожаю та якість вирощеної продукції. Вологість повітря, за даними гідрометеорологів, становить від 50 до 70%, відповідно, підвищується і вологість збіжжя. Якщо рекомендована вологість зерна при збиранні становить 15-16%, згідно державних стандартів до якості зерна, вона повинна бути 14,5%, не вище, то на сьогодні ми маємо вологість зерна від 20 і вище відсотків. Це те, що впливає на додаткові витрати, пов'язані з собівартістю виробництва продукції, тому що потребує додаткових затрат на сушіння цього зерна, доробку цього зерна. За даними елеваторів, які розташовані в нас в області, то тарифи на ті послуги, які вони надають, зросли, порівнюючи з минулим роком, від 20 до 25%.
Загалом в області планують зібрати більше 3,5 мільйонів тонн зерна. Цього, за даними експертів, цілком достатньо для гарантування продовольчої безпеки області. За прогнозами, і погода стане більш сприятливою для жнив. В найближчі 3 дні, поки дощі збережуться, але вони будуть поступово зменшуватись, будуть випадати локально, місцями. І десь приблизно на кінець липня, на початок серпня, на територію Росії встановиться антициклон, внаслідок чого у нас опади припиняться і відповідна температура повітря підвищиться на 3-5 градусів, встановиться суха тепла погода. За прогнозами, до початку серпня завершиться і сезон збору врожаю на Сумщині. Тетяна Остіпан, Сергій Матенко, АТВ. Туберкульоз – проблема соціальна, стверджують учасники круглого столу, що відбувся у Сумах, в ході якого медики, громадськість і представники державних органів влади шукали механізму подолання цієї небезпечної хвороби. Щорічно в Україні фіксують до 30 тисяч випадків захворювання на туберкульоз. Через те, що зазвичай хворобу виявляють вже на пізніх стадіях, щорічно вона забирає до 4 тисяч життів наших співгромадян. Епідемія не оминула і Сумщину. За 6 місяців в нас виявлено вже 320 осіб. В минулому році за 6 місяців було виявлено 317 осіб. На 3 особи було більше виявлено, але насторожує те, що смертність від туберкульозу дещо збільшується. А це говорить про те, що виявлення туберкульозу повинно бути на першому плані. За круглим столом медики та експерти виокремлюють основні причини, що заважають ефективній боротьбі з хворобою в Україні. Начебто є всі необхідні засоби для вчасної діагностики і лікування, але важливим чинником є проблеми соціального характеру. Тільки 10% проблематика туберкульозу – це є медичне питання. Тільки 10%. Інші питання проблематики туберкульозу, вони знаходяться за межами протитуберкульозних диспансерів. Вони знаходяться в суспільстві. Сьогодні всі експерти, які працюють в сфері туберкульозу, вже зрозуміли, що одні медичні працівники не можуть впоратися з цією проблемою. І повинна вся громада, всі відомства, всі організації громадські об'єднатися біля медичних працівників для того, щоб ми могли подолати цю епідемію. 75% всіх хворих на туберкульоз – це люди працездатного віку. Найбільш вразливою категорією називають осіб, що перебувають в місцях позбавлення волі, алко- та наркозалежних, плюс мігранти з країн третього світу. Значно зросла кількість хворих серед пенсіонерів. Також в Україні один з найвищих показників дитячої смертності від туберкульозу. В Україні щорічно недовиявляється від 25 до 30% випадків захворюваності на туберкульоз. Це ті люди, які мають і резистентні форми туберкульозу, і деструктивні, і так далі. Тобто це невідома диспансеру категорія населення, яка благополучно поширює туберкульоз в той час, як фтизіатрична служба з ним намагається боротися. Експерти наголошують, від туберкульозу не застрахований ніхто, тому необхідні заходи з раннього виявлення хвороби. Рекомендують громадянам дотримуватись особистої гігієни та вчасно робити флюорографію. Все населення повинно бути свідомим. Повинні знати, що туберкульоз є, туберкульоз не запитується ні посади, ні національності, ні віку, ні статі, ні своїх статків, які люди мають. Туберкульоз вражає будь-кого, будь-де, і не запитуючи, хто він є. Учасники круглого столу прийняли резолюцію про розробку регіональної концепції спільних дій для подолання епідемії туберкульозу в Україні. Документ мають передати на розгляд голови Сумської облдержадміністрації. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Залишити тариф на перевезення у сумських маршрутках на рівні 5 гривень. Таке рішення ухвалене на судовому засіданні Харківського апеляційного адміністративного суду.
Позов про визнання протиправним і скасування рішення Сумського виконкому, яким був встановлений тариф 5 гривень, подав до суду сумський правозахисник Олександр Соколову. Говорить, продовжить відстоювати права сумчан на чесний тариф за проїзд вже на рівні Верховного суду. Боротьба за право сумчан на обґрунтовані тарифи на проїзд у сумських маршрутках триває вже не перший рік, говорить Олександр Соколов. Тариф 4 гривни був признан судом, в тому числі і Харківським апеляційним, незаконним. В дальнейшем, щоб обійти виконання цих судових рішень, власть прийняла нові рішення, яким встановила тариф 5 гривень. Ми його обжалували в суд. Першу інстанцію ми виграли. Однак, продовжує правозахисник, виконавчий комітет Сумської міської ради оскаржив рішення першої інстанції у Харківському апеляційному адміністративному суді. В залі намагається довести головне – тариф має ґрунтуватись на чітких розрахунках. Виходячи з яких доказів ви віддали перевагу тим цифрам, я маю на увазі кількість перевезених пасажирів, на яку посилалось товариство «Престижлайн» у своїх розрахунках щодо зміни вартості тарифу. Ось, наприклад, маршрут 13, він декларує 1 мільйон 600 тисяч пасажирів на рік. Чому ви повірили саме цій цифрі, а чому не більше вона має бути? Засідання триває близько години в режимі відеоконференції, після чого судді виголошують вердикт. Апеляційні скарги товариства з обмеженою відповідальністю «Престижлайн» і виконавчого комітету Сумської міськради задовольнити рішення Сумського окружного адміністративного суду від 10.04.18 року по справі номер 818/410/18 скасувати. Тобто, пояснює Олександр Соколов, сумчанам і далі доведеться їздити по 5 гривень. Втім, хоч і задоволені позову Харківський апеляційний суд відмовив, правозахисник говорить, це не причина опускати руки. Боротьба продовжується, я ніколи не бросаю діла начати на полпуті. Як сумчанам змусити міську владу діяти в інтересах громади в усіх питаннях? Відповідь проста. А діяти потрібно дуже просто. Діяти потрібно задумуватися і вибирати во власть людей не серцем, а умом. От поки люди будуть вибирати і вірити балабулам, обманщикам і вибирати во власть представителів маршрутовочного бізнесу, в тому числі і в депутатський корпус, повірте, ситуація ніяк не поміняється. Якщо ми хочемо міняти країну, якщо ми хочемо міняти город, якщо ми хочемо жити по законам, а не по яким-то личним бізнес-інтересам, ми повинні вірити не голословним яким-то призивам, словам, а людям, які дійсно намагаються, борються і розбираються. Олександр Соколов починає підготовку пакету документів для подання касаційної скарги до Верховного суду, де рішення Харківської апеляції може бути оскаржене протягом 30 днів. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Хокейна екзотика у Сумах. Жіноча національна збірна України з хокею на траві у товариському матчі помірялася силами із чоловічою командою з Об'єднаних Арабських Еміратів, гравцями якої є легіонери з Індії, Пакистану та Бангладеш. З яким рахунком завершилась історична зустріч, знає Анна Світлична. Головний коуч національної збірної України з хокею на траві Світлана Макаєва в піднесеному настрої поспішає на зустріч своїм підопічним. Її дівчата готуються дати бій незвичному для себе супернику – чоловічій команді «Шардж Тайгерс» любительському хокейному клубу з Об'єднаних Арабських Еміратів. Перед історичною подією роблять спільне фото на пам'ять. Компліменти на адресу один одного, посмішки і дружні рукостискання. Свисток дає початок міжнародній товариській зустрічі. Є друзі, є можливість порадувати болельщиків, є можливість з дівчинкою в якийсь спаренний груз грати. Тому я дуже рада, що у нас є такі друзі. Якщо ми не можемо добратися в Арабські Емірати, то Арабські Емірати добрались к нам. Мужська, во-первых, команда, дуже технічна, тому саме головне задача – це зіграти, але в будь-якому випадку хочеться виграти. Ми знаємо, що ваша жіноча національна команда дуже-дуже сильна збірна. Тож ми готувалися до гри з вами. Ми сподіваємося, це буде гарне змагання між нами, і ми прагнемо перемоги. Але пам'ятаємо і знаємо, що ваші дівчата дуже класно грають. На гру до Сум приїхали дві гравчині Бориспільського «Колосу». На полі також Людмила Шокур, Євгенія Кернос і Аліна Фадєєва. Тож вболівальники мають змогу побачити національну збірну Україну з хокею на траві майже у повному складі.
Знову у строю Яна Сітало. Дівчина змінила прізвище на Коротаєва. Проте незмінним залишається її настрій на гру. Дві тижні назад я повернулася з декрету. І ми тепер гуляємо і граємо. Вони по-другому грають. Ну, мальчики не технічні, вони швидше. Раніше тигри з Об'єднаних Арабських Еміратів вже зіграли з чоловічою збірною України. Програли двічі. Тож на гру з дівочою збірною налаштовані рішуче і першими відкривають рахунок у грі. Невдовзі дівчата відновлюють статус-кво, а вже у другому періоді вириваються вперед. Атаку своєї команди результативно завершує Вікторія Стеценко, яка після відмінної передачі впевнено відправляє м'яч у ворота суперника. На початку третього періоду рахунок стає 3-1. Але хлопці не дарма звуться тиграми, тож зуміли відігратися. Відтак перший товариський поєдинок завершився бойовою нічиєю 3-3. Подобалося, як вони голи забувають, як воротар відбиває. Сьогодні грає гордість наших Сум дівчата, які дуже гарно себе проявили, показали. І я вважаю, що сьогодні повинні перемогти дівчата. Огромне спасибо, в першу чергу, Світлані Ніколаївні, що вона змогла з такої далекої країни сюди привезти ще мужську команду. Екзотичний спортивний праздник у нас вийшов в Сумах. Ну і дівчинки достойно виглядять, не бояться мужиків. Я думаю, що їм фору дадуть. Усього наші дівчата зіграють із арабськими тиграми 2 матчі. Вони є не лише цікавими, але й корисними. Адже нині українська команда готується до поєдинків першої світової ліги. Це перший відбірковий етап на 32-гі літні Олімпійські ігри, які пройдуть у 2020 році в Токіо. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.